У пологове відділення закупили дороговартісне обладнання для новонароджених. Допоміг у цій гарній справі благодійний фонд «Єлеон». Інкубатор для новонароджених або QVest застосовується для підтримки дуже важливих функцій організму немовлят. Цей пристрій необхідний в кожному пологовому будинку для надання кваліфікованої своєчасної допомоги при появі на світ недоношених з патологіями та фізично ослаблених немовлят. QVest для новонароджених, він життєво необхідний для недоношених дітей, щоб створити оптимальний мікроклімат, максимально наближений до внутрішньоутробного. Тут має бути постійна температура, постійна вологість, приглушені звуки, ну і таке інше. І концентрація кисню теж має бути відповідна для різних верств дітей. Це шприцевий насос двохканальний для введення мікродоз ліків новонародженим діткам. Це пристрій теж, я думаю, вже на фоні сучасної пандемії вже всі знають, що таке пульсоксиметр, для чого він потрібний. Це транскутантний білірубінметр. Це пристрій, який вимірює білірубін у крові новонароджених діток неінвазивним методом, тобто без забору крові. От в чому його полягає цінність. Завдяки співпраці благодійного фонду «Єлеон» і посольства Німеччини в Україні було закуплене вкрай важливе обладнання для немовлят, вартість якого сягає понад 200 тисяч гривень. Дане вкрай необхідне обладнання для пологового будинку міста Коростень було придбано благодійним фондом «Єлеон» за фінансової підтримки посольства Німеччини в Україні. Сподіваємося, що це обладнання дуже допоможе працівникам пологового будинку, а також тим немовлятам, які будуть мати потребу в вкрай такому необхідному обладнанні. Вартість обладнання, яке на даний момент придбано, сягає більше 200 тисяч гривень. Це вже співпраця не перший раз з посольством Німеччини в Україні. Декілька років назад було нас підтримано наші намагання якось допомогти місту в плані медичного забезпечення. І спільно з ними ми організували відкриття обладнання стоматологічного дитячого кабінету. Нове сучасне обладнання для новонароджених вкрай необхідне в роботі пологового будинку. Хто, як не медичні працівники, знають про важливість вчасно наданої допомоги. Хочемо подякувати від всієї спільноти медичних працівників, всій команді фонду «Елеон» за фінансову підтримку і придбання даного апарату.